Друзі, всім привіт! Мене звати Сергій. Це канал «Автобізнес по-чесному», де ми розказуємо про автомобілі зі Сполучених Штатів, які ми приганяємо для наших клієнтів, ремонтуємо та передаємо. Така сама історія з цим Ford Edge 2020 року. І в сьогоднішньому відео я хочу поговорити суто про цей автомобіль, саме про рестайл, розкажу вам конкретно про цю машину, за скільки ми її купили, за скільки ми її відремонтували, скільки вона врешті стала власнику, які взагалі бувають Edge в Штатах, скільки вони коштують, скільки він обходиться під ключ зараз, тому що тачка дійсно цікава, вона стильна, красива і дуже велика. Ми привозимо їх багато, і дорестові Edge також буде по ним окремий випуск. Я думаю, у нас є куплені для клієнтів автомобілі, вони ще поки в дорозі. Тому сьогодні говоримо про рест, а про дорести поговоримо пізніше. Коротше, кого цікавить такий автомобіль, зручніше влаштовуйтесь, друзі, погнали. Розпочнемо нашу розповідь з того, як ми зустрічали цей автомобіль і яким він до нас приїхав в Кривий Ріг на ремонт. Якщо ви пропустили цей огляд в одному з моїх випусків про біточки зі США, я вам зараз це швиденько нагадаю. Якщо ви вже це бачили, то просто перемотуйте внизу під цим відео, як зазвичай будуть тайм-коди для вашої зручності. І сьогодні в нас черговий біточок. Це Ford Edge. Дуже цікава машина. Рестайл 2020 рік в комплектації SEL. Згрузили її тільки що з евакуатора. І давайте вам швиденько по ній покажу по пошкодженням, покажу, що приїхало, як вона виглядає. У нас тут фронтальний удар. Удар прийшовся сюди, в нижню частину, в підрамник. І трішечки підняло вверх лонжерон разом з підсилювачем. Підрамник буде точно під заміну, ми його вже придбали, він у нас вже є, його будемо міняти. Відрихтуємо лівий лонжерон і далі вже просто буде зборка автомобіля, тому що у нас радіатори, касета радіаторів повністю ціла. Автомобіль має мастило, він заводиться повністю run and drive. Немає задньої передачі, поки що їде тільки вперед, але це через те, що у нас тут по проводці, тут є датчик на коробці, є проводка, десь перебиті провода. Я думаю, проблема саме в цьому. Відрихтуємо, потім вирішимо це питання. Антифриз є, мастило є, трішечки має дефект капоту, але капот цілий, відрихтується. Ну і загалом все в нас є, які запчастини в багажнику, зараз ми їх передивимося, що там ціле, що ні. Але в цілому проєкт дуже цікавий, не так багато всього буде треба. Бампер, решітка, радар Дістроніка, якщо його зараз немає. Безпека в автомобілі також ціла. Давайте подивимось, що в нас за запчастини є в багажнику. Бачите, у нас тут ось повний багажник запчастин, так як це, як зазвичай, машина від страхової. Це я поки не розумію, що. Там я бачив фари, давайте подивимось зараз на фари. Це найголовніше і найцікавіше. Ліва фара. Що вона тут, як себе почуває? Ви знаєте, друзі, в мене є досить гарні новини для клієнта. Тому що, принаймні, ліва фара ціла. Не бачу тріщин, не бачу сколів, Ford, оригінальна. Класно, ліва фара ціла, значить і права має бути ціла, бо удар більше в ліву частину. І якщо зараз ще фара в нас ціла ця, то я можу привітатись клієнта з досить вигідною покупкою. І я бачу, у нас і права фара також ціла повністю. І це прекрасні новини для власника майбутнього цього автомобіля. Як ви бачили, багато запчастин було цілих. На цю машину є вже і багато Тайваня. Він досить непоганої якості. Зараз я вам розкажу, покажу більш детально. Але давайте поки що говорити про цей автомобіль. Купили ми його на аукціоні у Сполучених Штатах за $8200. Ціну покупки ви зараз можете бачити на своїх екранах. Ось в такому стані він продавався. Ви вже бачили, як він приїхав. В принципі, купували ми його по ось таким фотографіям. Ми бачили, що щось лежить в багажнику, але не було зрозуміло, що. Тому це була така трішечки лотерея. Що приїде, що не приїде, що ціле, що не ціле. Нам, як я вже сказав, з цим автомобілем, з його комплектацією, точніше комплектністю всього того, що зняла страхова, нам пощастило. Враховуючи всі витрати, доставки, брокерські, експедиторські послуги, розмитнення, мою комісію, комісію за свіфт-перекази, яка зараз також досить висока, бюджет автомобіля склав без ремонту $17200. Це вже враховуючи, це я вже рахую автомобіль на номерах, з сертифікацією, з податком при першій реєстрації в пенсійний фонд. Коротше, $17200. По запчастинам і по їх вартості мене це, до речі, приємно здивувало, тому що зазвичай рестайлові автомобілі свіжих років, там 20-го, 21-го, зазвичай запчастини дуже дорогі і Тайвань знайти складно. На цей автомобіль є купа пропозицій по Тайваню, причому він непоганої якості. Так, ми не купували тут багато чого, нам довелось купити лише ось цей бампер. Він складається з самої скорлупи бампера, потім одна ось ця накладка.
нижня накладка ось ця сріблясто, і сюди ось решітка, яка йде під дістронік. Якби якщо у вас в комплектації немає дістроніку, то просто вона буде суцільні такі полоси рівні. Капот, фари в нас рідні, решітка радіатора також залишилась рідна. Не довелось нам багато чого купувати. А, ще туманку, да, ми здається, так, туманку придбали, і ось цю накладку повністю з хромом під туманку ми придбали. Ціни на все це на ваших екранах. Погодьтеся, вони досить гуманні. Так як у нас пошкодження прийшлось більше туди по нижній частині, то в нас постраждав підрамник. Він був досить сильно пошкоджений, і підрамник нам довелось замінити. Коштував він $550. Це, напевно, що сама основна витрата бюджету на ремонт цього автомобіля. Тому що всі інші запчастини, ще раз вам показую, погодьтеся, це такі досить прийнятні ціни для такого класу автомобіля, для автомобіля такої вартості. Все зібрали, пофарбували, зробили повне ТО, замінили рідини в двигуні, в коробці, в роздатці, фільтри всі замінили також. Прив'язали власнику другий ключ, не оригінальний, але все ж таки просто він забажав, щоб у нього був другий як запасний. Бюджет ремонту, враховуючи всі ці витрати, в тому числі і ТО обслуговування, і прив'язку другого ключа, склав бюджет ремонту загальний повністю склав $3200. Як не складно порахувати, машина ось ця конкретно на номерах в такому стані, як вона зараз є, обслужена повністю і готова до будь-яких подорожей, обійшлася у $20400. Друзі, і погодьтесь, це класна ціна за такий великий і симпатичний кросовер. Давайте вам тепер трішечки більш детально розкажу, що ви можете отримати за ці гроші або подібні гроші, якщо будете приганяти такий автомобіль зі Штатів. Ну, або може захочете його на нашому ринку купувати. Я вже сказав, це в нас рестайл, він пішов з 2019 року. Взагалі-то це в нас вже друге покоління Ford Edge. Перше покоління випускалося ще з 2006 року. Потім, здається, у 2010-му був рестайл. Напевно, що мало хто з вас знає, як виглядав Edge першого покоління. Ось тут будуть фоточки, ви зараз бачите. Погодьтеся, це зовсім не той автомобіль, який зараз ви бачите на своїх екранах. У 2015 році вийшло друге покоління, про нього ми поговоримо обов'язково ще колись. А зараз говоримо саме про рест. Не знаю, кому як, дуже багато протиріч, дуже багато різних думок я чув на його рахунок. Комусь подобається більше дорест, комусь подобається більше рест. Особисто мені більше подобається ось ця змінена форма радіаторної решітки, змінена форма бампера, більш такі вузькі продовгуваті фари. Також зміни стосувались і заднього бампера, він теж відрізняється від доресту. Хоча в салоні зміни так і багато. Основні зміни стосувались того, що знаходиться під капотом цього автомобіля. В рестайлінгових модифікаціях залишилось лише два двигуна. Базовий буде 2.0 EcoBoost на 250 кінських сил. На дористі був на 245. Двигуна об'ємом 3.5 літра вже не буде. Тут або 2.0 у вас буде, або є ще спортивна модифікація. Вона називається в ресті Ford Edge ST. І там буде двигун 2.7, це V-образна шістка, на 335 кінських сил. В дористі також був цей мотор, але він розвивав там 315 кінських сил, тобто потужності обох агрегатів збільшились, а 3.5 двигун вони вирішили взагалі прибрати. Вони можуть бути на повному і на передньому приводі. Коробка передач тільки автоматична. На відміну від дориста, вже 8-ступеневий звичайний гідротрансформатор. По комплектаціях, значить, є три основних комплектації. Це базова SE, є комплектація SEL, така як на цьому, і є комплектація Titanium. Ну і модифікація ST з двигуном 2.7, вона йде як окрема взагалі модифікація. Скоріше за все, ваш Edge рестайловий буде саме з двигуном 2 літра EcoBoost. На повному чи на передньому приводі, це вже як ви забажаєте. Давайте покажу вам салон, розкажу на прикладі цього автомобіля, які відмінності в комплектаціях. Так як це в нас SEL, повний привід, то ми тут вже маємо шкіряний салон, маємо адаптивний круїз, утримання в полосі, двозонний клімат, підігріви сидінь. Крім підігріва сидіння, мають ще електрорегулювання. Електропривід також у кришки багажника, він відчиняється також і взмахом ноги. Це комплектація SEL, повноцінний SEL. Друзі, може бути SE, і SE, чесно кажучи, для такого класу, для такого рівня автомобіля трішечки бідненька комплектація, тому що у вас там швидше за все буде замість оцього, називаємо це шкіряний салон, да, але маємо на увазі якийсь там дермантин. В SE комплектації взагалі буде тканина, електрорегулювань сидіння не будуть, вони будуть регулюватися механічно. Замість ось цих двох цвітних моніторів, двох цвітних дисплеїв, точніше, і спідометра по центру, там буде дві аналогових шкали і маленький екранчик посередині. Кермо буде без шкіри, без шкіряного оздоблення, не буде адаптивного круїзу, не буде підігріва сидінь. Коротше кажучи,
SE, вони недорогі, я вам сьогодні трішечки пізніше зараз розкажу, скільки коштують різні модифікації цього автомобіля з аукціонів і скільки вони вийдуть в Україні. Але комплектацію SE особисто я б собі не брав. А от SEL – це дійсно пристойна комплектація, тому що ганятись за титаніумом, ви зараз також це побачите, вони виходять набагато дорожче. А в SEL є все, що потрібно водію, і датчики сліпих зон, і купа асистентів, датчик світла, датчик дощу. Коротше кажучи, це такий середній варіант по комплектації, маю на увазі, але він цілком достатній для більшості водіїв. Дуже багато місця, зручна посадка, сидіння, в принципі, схожі на ф'южиновські, особливо від них нічим не відрізняються. В комплектації титаніум буде в нас підігрів керма, буде вентиляція сидінь, будуть сидіння іншої зовсім форми, буде преміальна акустика, на відміну від цього, тут просто звичайні колонки стоять, хоча грає, в принципі, непогано. Ну і комплектація ST, вона має крісла зовсім іншої форми, там комбінована така шкіра з алькантарою, і це така більш спортивна модифікація, шильдики ST і спереду, і ззади, трішечки інша форма решітки радіатора. Але я боюсь собі уявити, яка буде витрата палива на еджах ST з двигуном 2.7, тому що зараз на нашому 2.0 EcoBoost пише середню витрату палива у майже 17 літрів. Так, це якісь короткі поїздки, так, це не самий об'єктивний показник, який може бути, але все одно вже багато в мене є досвіду з їзди на автомобілях з двигуном 2.0 EcoBoost. І Fusion, і Escape, і всі вони споживають від 12 до 14 літрів палива в місті. При тому, що тут пряме впорскування палива, і ГБО 4-го покоління ви сюди не поставите. Та й взагалі не дуже я раджу ставити ГБО на ці мотори. Тому 17 літрів на 2-літровому двигуні, страшно собі уявити, що буде на двигуні 2.7. Салон досить великий і зручний, все типово фордівське, кермо, якщо у вас був досвід, наприклад, їзди на ф'южені, то кермо тут один в один, всі перемикачі, ось тут і двірники, і поворотники, все це один в один, таке саме, як на будь-якому форді. Тому якщо ви хочете просто собі трішечки проапгрейдити автомобіль, змінивши форд свій там фокус, ескейп або ф'южен на щось більш таке масивне і велике, то я думаю, Edge також для вас досить буде приємний варіант. Керування кліматом, мультимедіа, Sync 3 тут же стоїть на комплектації SEL. Панорама також прерогатива комплектації SEL, ну або титаніум також може бути на панорамі. Давайте подивимось, що в нас на задньому ряду. Там місця вдосталь для пасажирів будь-якого зросту. Ось ви бачите, зі своїми 183 сантиметрами я всівся, в мене ще тут є сантиметрів 7-10 до передніх крісел, це я сиджу зараз сам за собою. Є підсвіточка ось така для задніх пасажирів, що досить приємно, ручки з мікроліфтом, вікна з режимом авто, підігрівів задніх диванів, на жаль, не буде. Є підлокотник, ну і сидіння складаються в пропорції 60/40. Є розетка під американський стандарт на 110 вольт, є 12-вольтова під прикурку, але USB-роз'ємів спереду для заряджання гаджетів немає ніяких, тільки два роз'єма для передніх пасажирів. Сама форма дивана, от я зараз тут сиджу, і мені здається, що подушка трішки короткувата, і сидіти все одно, незважаючи на те, що місця тут багато, спереді було сидіти набагато зручніше. Хоча можна якось отак розвалитись, і напевно, що зручно влаштуватись у вас вийде, але сама форма, якась вона як лавочка стоїть, рівно, горизонтально і трішечки так на дальні подорожі, я думаю, пасажири будуть тут втомлюватись, принаймні з таким зростом, як у мене, 183 сантиметра. Не знаю, не їздив я на ньому далеко, якщо ви їздили на еджах, то, будь ласка, напишіть в коментарях, почитаємо, що ви думаєте з цього приводу. Так, багажник також, він величезний, відкривається він ось так. Закривається, до речі, також. Камера заднього огляду є, парктроніки задні є, передніх парктроніків немає. Передні парктроніки і автопарковка будуть також в комплектації тільки титаніум. В селі цього всього не буде. Багажник дійсно величезний, його об'єм 1110 літрів, це зі складеними спинками заднього ряду. Якщо розкласти спинки заднього ряду, то там виходить щось під 2200 літрів. Це досить пристойний результат. Причому, якщо вам треба скласти ці самі спинки задніх крісел, вам дуже складно було б дотягтись, щоб їх десь нажати або відщолкнути фіксатор. Тому тут є ось така електрична кнопка, натискаєте її, опускається одне сидіння, натискаєте, опускається друге сидіння. У вас тут виходить рівна підлога, 2200 літрів корисного об'єму, і тут цілком можна залізти ось так.
влягтися, з комфортом влаштуватись на природі, на відпочинку, на рибальці, чи десь ще ви там любите відпочивати. Ще купа місця залишається до передніх крісел. Коротше, це дійсно автомобіль для великої родини, для тих, кому потрібен зручний і великий багажник. Це прям топчик. Ергономічно все продумано, є ось такі карманчики, тут карманчик, крючочки так цікаво сховані, натискаєте сюди, він так раз виїжджає, і сюди можна зафіксувати пакети або якісь речі з одного боку і з іншого, такий самий. Тут у нас є також пенали для різних дрібниць, можна все сюди акуратненько скласти, компресор, ключі, інструмент, ще що вам може бути потрібно. Під цим всім у нас докатка, там домкрат також схований, все приїхало з Америки, все дістається власнику. В плані багажнику закривається і закривається, так, чудово. В плані багажнику це один, напевно, що з найбільших, який ми тестували. Коротше, ось такий автомобіль Ford Edge Restyle. Це в нас 20-й рік, ще раз повний привід. 20 400 доларів він обійшовся клієнту під ключ. Завтра я його чекаю, і він приїде за ним, забере і буде ним насолоджуватись. А ми з вами давайте тепер поговоримо про ціни на ці автомобілі взагалі. Не на цей конкретний екземпляр, а за скільки можна пригнати просто передній привід, повний привід, SE-комплектацію, Titanium. Розкажу вам зараз про ціни на 2,7 ST. Можливо, ви фанат і хочете 333 кінських сил, і вам плювати на витрату палива, можливо, ви власник своєї власної АЗС. Тому зараз давайте сядемо і поговоримо, у скільки взагалі обходяться Edge, скільки вони коштують на аукціоні, і за скільки вони виходять в Україні без ремонтом і з ремонтом. Ну що ж, реальний приклад ви побачили, тепер давайте пройдемось по теорії. Усього рестайлових Ford Edge на аукціонах у США було продано дуже багато – 4379 авто при середній ціні у 8800. Для тих, хто вперше на моєму каналі або вперше дивиться подібні випуски зі статистикою, трішечки поясню, що це за цифри і звідки вони беруться. 4000 битих Edge'ів другого покоління в рестайлі було продано на аукціонах від початку 2023 року, на аукціонах по всій Америці. І середня вартість ось цих всіх 4000 автомобілів складала 8800 доларів. Знати середню ціну, середню вартість лоту нам потрібно для того, щоб порахувати, скільки буде коштувати автомобіль в Україні. Саме з вартості лоту на аукціоні і починаються всі розрахунки. Їх, до речі, можна зробити доволі точно. Зараз я вам це все покажу на прикладах, але для цього ми ще зробимо декілька простих маніпуляцій. По-перше, ми візьмемо статистику не за весь рік, а за 3 останніх місяці. Тому що, якщо ви поглянете, як змінювались ціни на Edge на протязі року, ви помітите, що у серпні було дешевше. Потім в вересні ціни трішки виросли, у жовтні знову впали, і загальна тенденція така, що зараз авто трішки дешевше, ніж були на початку року. Тому ми і візьмемо статистику лише за 3 останні місяці, вона буде найбільш показовою та об'єктивною. Ну і треба брати не всі підряд Edge, а все ж таки ділити їх по комплектації, типу приводу та року випуску. Тому що, наприклад, 23-го року Titanium і 2019 року комплектація SE, різниця в ціні на аукціоні може бути майже вдвічі. Зараз я вам це продемонструю. Почнемо з найдешевшого Edge, який можна пригнати. Це в нас буде базова комплектація для нього SE на повному або передньому приводі з 19 по 21 роки випуску. Таких автомобілів було продано за 3 місяці не так і багато, усього 89, і дуже непогана середня ціна у них 6045 доларів. Звісно, середня ціна – це лише середня ціна, і вона не дає вам 100% гарантії, що ваш Edge ви купите саме за 6 тисяч доларів на аукціоні. Це все ж таки лише статистика, і я завжди з цього приводу пригадую жарт, що коли Kia втік з України в Росію, рівень IQ в обох країнах виріс. Так і з цінами на авто. При такій невеликій кількості Edge'ів SE, кілька лотів, проданих за 10-11 тисяч доларів, звісно, вплинуть на статистику в бік збільшення середньої вартості. Так само, як і лоти за 1000 баксів. Так, вони також є, тільки в першому випадку це цілі авто, а в другому відвертий хлам. Звісно, все це впливає на статистику, але все одно для того, щоб розуміти, на що розраховувати, середня вартість, вона є показовою. І в теорії, якщо хочете купити Edge SE, тобто максимально бюджетний з них,
вам треба розраховувати на ціну аукціону приблизно від 5 до 6,5 тисяч доларів. Приблизно така буде розбіжність, залежно від пошкоджень та пробігу. Чим менше пробігу, тим авто торгується дорожче. Ну і, звісно, чим менше пошкоджень, відповідно, авто також торгуватиметься дорожче. Якщо ми бачимо середню вартість у 6 тисяч доларів, то за 3-4 тисячі доларів ви можете купити приблизно ось такі схожі варіанти. Щось більш пристойне буде коштувати 5-6 тисяч доларів. І як я вже сказав, знаючи ціну на аукціоні, ви можете порахувати досить точно кожне авто, яке хочете купити. Порахувати точно – це я маю на увазі автомобіль, доставлений в Україну та розмитнений. Але без ремонту, тому що купуючи автомобіль по фотографіям, це 10 фотографій на аукціоні, досить складно порахувати бюджет зі 100% попаданням. Тому тут погрішність і розбіжність завжди може бути, на це також треба розраховувати. Бувають випадки, коли бюджет навіть менше, ніж той, який планувався при покупці автомобіля, як ви бачили на сьогоднішньому Edge, але бувають і випадки, коли бюджет все ж таки перевищується. Завжди тримайте це для себе в голові і ніколи не купуйте автомобіль зі Штатів на останні кошти, так, щоб у вас все пораховано було впритик. Якусь суму майте як резервний або запасний свій фонд. Ну і тепер давайте порахуємо саме Edge SE. Отже, від такої ціни покупки для розрахунку я візьму 6 тисяч доларів. До цієї ціни додаємо збір аукціону 923 долари, доставку до Клайпеди. Вона, звісно, може бути різна. Від 1000 доларів до 2600, навіть 2700 тисяч доларів може бути доставка до Клайпеди. Але коли ви купуєте якийсь конкретний автомобіль, ви знаєте, де він знаходиться, і ви вже можете точно порахувати, скільки вам вийде його доставити в Клайпеду, а потім в Україну. Для розрахунку я візьму середню вартість доставки у 1750 доларів, додаємо її, брокерські, експедиторські послуги, розмитнення. На комплектаціях SE у нас буде тільки двигун 2.0, і для авто, наприклад, 2020 року випуску вам доведеться сплатити до бюджету майже 3 тисячі доларів митних платежів. Хочу звернути вашу увагу, ви про це досить часто запитуєте, митні платежі рахуються не від вартості автомобіля на аукціоні, а від ціни покупки плюс збір аукціону плюс доставка. Митниця також рахує середню ціну, тому митна вартість Edge, купленого за 6 тисяч доларів, буде складатися з 6 тисяч доларів плюс 923 долари плюс 1750. Тобто 8673 долари, і саме від неї будуть всі митні нарахування. Ну і далі треба ще додати доставку з Клайпеди в Україну. Зазвичай це коштувало 650-700 доларів. Зараз через проблеми на польських кордонах доставка, вартість доставки трішечки виросла. Вона становить 850-900 доларів. Але я сподіваюся, що коли ваша машина припливе, ці проблеми всі вже вирішаться і знову повернемось до старої вартості доставки. Тому я рахую поки що 700 доларів автовоз Клайпеда-Львів. Ну і зі Львова автомобіль треба доставити евакуатором в ваше місто. Це там 200-400 доларів, залежно від міста. Давайте я візьму 300 для нашого розрахунку, так як це коштує доставити в Кривий Ріг. Ось всі ці платежі вам доведеться заплатити, щоб отримати автомобіль у вашому місті на СТО. Після ремонту, звісно, вам ще доведеться заплатити, зробити сертифікацію за 160-180 доларів приблизно. І коли ставитимете автомобіль на облік, сплатите ще податок при першій реєстрації. Для Edge за 6 тисяч він складе 244 бакси. Плюс комісія дилера 500, плюс інші платежі типу стоянок, комісії за свіфт-переказ. Також ви часто зараз запитуєте в коментарях, як ми робимо свіфт-перекази. Друзі, з цим є певні проблеми. Ви не можете зараз, так як раніше, піти в будь-який банк, в будь-яке відділення банку і сплатити просто через касу ці свіфт-платежі за автомобіль, за доставку та за все інше. Є заборона Нацбанку на всі валютні операції з України, тому доводиться звертатись до посередників. Вони беруть за це свою комісію, звісно, вона набагато більше, ніж раніше це було в банку заплатити, і тому оплатити свіфт зараз виходить набагато дорожче. Якщо у вас є друзі за кордоном, в принципі, можна оплатити через них. Також Копарт, наприклад, приймає платежі PayPal. Якщо хтось користується Вайзом, через нього також можна оплачувати лоти. Але для тих, у кого такої можливості немає, а це переважно ж таки більшість, доводиться платити через посередників і сплачувати їх досить велику комісію. І отже, додавши все це до купленого лоту, ми отримуємо автомобіль без ремонту приблизно у 14-715 тисяч доларів. Ну і враховуючи недорогі ціни на запчастини, особливо на Тайвань, враховуючи те, що ви все ж таки купите лот за 6 тисяч доларів, тобто пошкоджень буде менше, ніж на автомобілі
автомобілі, купленому за 4, додавши ще 3-4 тисячі доларів на ремонт, ви отримаєте готовий на номерах Edge у 18-19 тисяч доларів. Так, це буде базова комплектація, але все ж таки це Edge, великий симпатичний кросовер для тих, для кого розмір має значення. Максимально детально розповів на прикладі SE, далі вже буду просто називати ціни і рахувати всі інші комплектації. Сенс, я думаю, ви зрозуміли. Отже, комплектація SEL, їх продавалось набагато більше, цілих 595 авто за 3 місяці, а от середня вартість не набагато більше, 6900 доларів. Саме тому я і казав, що SEL – це найкращий вибір, тому що і варіантів багато, і ціна адекватна. При такій ціні покупки, додавши всі інші платежі, отримуємо автомобіль в Україні без ремонту у 15-800-16 тисяч доларів приблизно. І виглядає все так, що можна навіть до 20 тисяч привезти Edge у комплектації SEL. В теорії це так. І ви цілком слушно можете запитати, чому ж ви так радієте, що привезли клієнту SEL у 20 400. Це дуже легко пояснити. По-перше, пробіг, він досить сильно впливає на ціну лоту. Якщо взяти Edge з пробігом до 40 тисяч миль, середня їх ціна буде 7600 доларів. Ціла безпека також досить сильно впливає на ціну свіжих авто і додає приблизно ще 1000 доларів до вартості. Тому якщо ваш запит буде звучати як просто Ford Edge в комплектації SEL в бюджет до 20 тисяч доларів, це цілком реально. Але якщо ви захочете бачити в своєму автомобілі цілу безпеку, невеликий пробіг, можливо ще якийсь певний колір або ще якісь додаткові побажання, то, звісно, на всі додаткові побажання бюджет треба збільшувати. Запам'ятайте, чим краще авто виглядає на аукціоні, тим більшій кількості потенційних клієнтів воно цікаве, і тим більше ставок покупці зроблять на аукціонах. Відповідно, ціна буде рости, і, відповідно, купить цей автомобіль саме той, у кого бюджет буде вище. А за свіжі авто в хорошій комплектації і з цілою безпекою досить охотно торгуються і самі американці. І переважно більшість таких автомобілів купують саме вони. Так, в Штатах ремонт, звісно, буде дорожче, але їм не потрібно платити доставку, розмитнення, брокерські, експедиторські послуги та купу інших платежів. Тому, як не крути, конкурувати з американськими покупцями досить складно. Якщо авто має незначні пошкодження, вони також в них зацікавлені. Ну і, звісно, чим дорожче ви купуєте авто на аукціоні, тим легшим, швидшим і дешевшим буде ремонт потім в Україні. І завжди складно спіймати ту золоту середину, щоб і на аукціоні не переплатити, і в Україні потім не попасти на якийсь дорогий ремонт. Чому більшість авто на авторія, які ви хочете купити в Україні і дивитесь оголошення, чому більшість таких авто, не тільки зараз говорю про Edge, а про і всі інші, більшість дуже сильно бита. Тому що такі біточки торгуються дешево на аукціоні, набагато нижче, ніж середня вартість. Зекономили на покупці, зекономили на ремонті, і вуаля, солодка вартість, ще й заробіток того, хто приганяв цей автомобіль, в неї закладена. А що там з подушками безпеки та всім іншим, вже нікого не хвилює. Ціна-то солодка. І от саме тому я і сказав, що Edge, який ви бачили на початку випуску, за 20400 доларів під ключ, це досить класна ціна. Власник, до речі, розраховував на 21-22 тисячі доларів, коли звернувся до мене з цим замовленням. Давайте тепер порахуємо комплектацію Titanium, теж 19-21 рік. Чому беру саме ці роки? Тому що автомобілі 22-го і свіжіших років будуть набагато дорожче. Ви це зараз також далі побачите на прикладах. Титаніумів було продано 251 авто, середня вартість 8100 доларів. Просто порівняйте ці цифри: SE 6000 доларів, SEL 6900 і Titanium 8100. Різниця очевидна. І всі фактори типу пробіги у цілої безпеки будуть впливати на кожну з цих цін у відповідній пропорції. Титаніум з пробігом до 40 тисяч миль буде коштувати вже майже 9 тисяч на аукціоні, причому їх лише 85 авто, тобто 30% усього-навсього від загальної кількості проданих автомобілів. Ну і від ціни 8100 доларів, якщо все ж таки рахувати титаніум, від цієї цифри виросте і розмитнення, виросте податок при першій реєстрації, комісія за свіфт також більше. Вартість титаніума без ремонту буде складати приблизно 17,5 тисяч доларів. Ще раз нагадаю, ці комплектації всі в рестайловому Edge з двигуном 2.0 EcoBoost. Якщо поглянути на Edge з 2.7 літровим двигуном, їх не так і багато. Усього 63 авто за 3 місяці, середня вартість щось між SEL та Titanium. І складає вона 7580 доларів. Розмитнення двигуна 2.7 буде трішечки дорожче, ніж 2.0
дволітрового. Для прикладу, при ідентичній ціні покупки розмитнення дволітрового мотора складе 3458 доларів, а для двигуна 2.7 воно буде 3591 долар. Різниця невелика, але все ж таки вона є. Ну і без ремонту Edge 2.7, куплений за 7,5 тисяч доларів, в Україні вийде приблизно у 17. Те саме, що SEL, але дешевше за Titanium. Тому вже самі обирайте для себе, який Edge вам до вподоби. Якщо поглянути на 22 рік і свіжіше, їх було продано 452 авто і середня ціна вже 11 700 доларів. Це ще без розподілення на комплектації. Повторюсь, чим свіжіше авто, особливо якщо вік його до 3 років, тим вище попит серед американських покупців. І тому такі ціни на, здавалось би, той самий автомобіль. Якщо купити Edge за 11 700 без ремонту в Україні, він вам обійдеться у 23 тисячі доларів. Дорогувато, як на мене, хоча це авто, то якому рік-два і пробіги майже на усіх будуть невеликі. Тому вирішувати, звісно, вам. Свою думку я сказав, особисто для мене Edge 19-го, 20-го, можливо, 21-го років в комплектації SEL бюджет 20-22 тисячі доларів з ремонтом під ключ бачиться оптимальним варіантом. Цілком прийнятна ціна за автомобіль такого класу і таких розмірів. Ось такі справи, друзі, по Edge'ам на сьогодні все. Якщо бажаєте дізнатись середні ціни на інші автомобілі, які вас цікавлять, всю інформацію можна взяти на сайті Автоостат, посилання на нього я залишу під цим відео. Ну або ж звертайтесь до нашої компанії, ми вже більше 5 років займаємося автомобілями зі Сполучених Штатів, все вам розкажемо, порахуємо і проконсультуємо. Всі контакти також будуть під цим відео. Ну а в мене на сьогодні все, дякую тим, хто додивився до кінця, очікуйте на наступні випуски. Обов'язково підпишіться на канал, щоб їх не пропустити. Будемо розказувати і про інші автомобілі, які ми зустрічаємо, ремонтуємо, про їх вартість, про бюджети, запчастини та все таке інше. Всім бажаю гарного настрою та мирного неба. Слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації. Бувайте!